Дитячий садок «Дзвіночок» у селі Білобожниця на Чортківщині працює вже десятки років. Його в свій час відвідували чимало з цих людей, однак нині батьки занепокоєні. Мовляв, дитячий садочок планують закрити, а тому на вулиці залишаться їхні діти. «Дзвіночок» – єдиний дошкільний навчальний заклад на чотири села. Нині його відвідує майже 6 десятків дітей, а охочих потрапити сюди – ще більше. Їх ставлять у чергу мало не від народження. Є багато дітей, які не потрапили. З мого села дуже багато не потрапили. Так. 50 на черзі, чуєте? Діти записуються, мама в роддомі вродила і тут зразу записали на очередь. Тому мова мала б йти не про закриття, а про розширення дитсадка, кажуть батьки вихованців. Та замість розбудовувати, мусять відвоювати заклад. Інакше ніяк, кажуть, дитячий садок планують закрити. Офіційно не доводили, тільки те, що відбувалася сесія сільської ради і було сказано на сесії, що садочок, можливо, прийдеться закрити через те, що немає відповідної кількості коштів. Це не тільки постраждають вихователі в садику, постраждають ті люди, що не мають де лишити дітей. І вони мусять розчитуватися з роботи, щоб лишитися з тою дитиною. Декрет до 3 років, а далі дитину куди? Закривати дитячий садок не планують, запевняють чиновники, але причина для занепокоєння таки є. Покрівля будинку давно протікає, а тому невдовзі може стати аварійною. То вже тягнеться на протязі принаймні 3 років, бо покрівля потребує перекриття. І в мене маленький синочок ходить в садочок, каже: мамо, в нас водичка тече, каже. Грошей у сільському бюджеті нема не те, що на покрівлю, а й на зарплату працівникам дитсадка. Зарплатні за жовтень вони не отримали. На даний час у нас є недофінансування, не вистачає коштів на зарплату, на харчування, на проплату енергоносіїв, тобто світла і газу. Якщо зимові місяці, це має бути 38-40 тисяч на місяць. Це зарплата, податки, енергоносії. А реально маєте? А реально не маємо. Зарплата і податки профінансовано за минулий місяць тільки на третину. А на ці місяці вже немає. Через борги за електроенергію сьогодні в садочку мали відключити світло, проте досі цього не зробили. Борги ж по зарплатні погасити буде чим, кажуть районні чиновники. На сьогоднішній день Білобожницькій сільській раді на заробітну плату не вистачає 118 тисяч 600. Виділена дотація з державного бюджету на виплату заробітної плати по попередніх розрахунках їм буде виділено 71 тисяча гривень. Не вистачає решту суми, можливо, ще буде одна дотація з державного бюджету. Якщо не буде, вони мають резерви, що можуть повністю виплатити заробітну плату до кінця року. А от на покрівлю грошей нема. Батьки, які як могли, допомагали з ремонтами і харчуванням дітей, самі капітальний ремонт не потягнуть. В сільській раді є гроші хіба на документацію. Вирішувати питання взялись місцеві депутати. На 2-му засіданні сесії питання одне – де взяти гроші на нову покрівлю для дитсадка? Розглядали 2 варіанти. У нас є старий колишній будинок культури, є підприємець, який згоден його взяти в оренду і в рахунок орендної плати перекрити садочок. Такий варіант підтримують далеко не всі мешканці села, адже в цьому приміщенні молодь займається спортом. Єдиний вихід – просити про допомогу місцевих підприємців. Ті, які допомагали і раніше, прийшли на засідання сесії. На дитсадок пообіцяли дати хто 2-3, а хто й по 20-25 тисяч гривень. Разом назбирали майже 80 тисяч, треба ж 110. Попереду зима, тому покрівля не чекатиме. Решту суми планують зібрати з тих підприємців, які працюють на території села і допомагають рідко. Сподіваються на це і вихованці «Дзвіночка». Для наймолодших він став другою домівкою. Ми вчимося рахувати. Малювати.